Гандбольна школа ЗТР – найвідоміша в Україні. Відтепер ще 17 випускників офіційно стали вихованцями клубу. Володимир Харченко пам'ятає усіх видатних випускників ЗТР. Всього зі стін закладу випустилося 349 гандболістів. Многі з них стали гравцями високого класу. Многі з них сьогодні представляють запорозький гандбол і в ПСЖ. Грає в Лігі чемпіонів – Сергій Ануфрієнко. Сергій Шельменко грає за збірну Росії і багато інших. Випускників вітали тренери та керівництво гандбольної школи. Потім – найприємніша місія. Усім 17 випускникам вручили свідоцтва про закінчення дитячо-юнацької спортивної школи ЗТР. Тренер цих юнаків Олексій Харченко покладає на них особливі надії. Возраст перспективный, прошли много соревнований, непростых турниров. Ребята, в принципе, на должном уровне. В ближайшее время главный тренер первой команды и тренер второй команды выберут самых перспективных. Одним із перспективних вважають капітана команди Артема Поповича. Він звернувся до присутніх і подякував батькам та тренерам. Планує продовжити своє співробітництво з клубом. Називає ще імена гравців, які можуть опинитися у команді дублерів. Вже є там кандидат Тищенко, потім ще деякі є гравці у нас. Це Новіков, я, Богдан Шико, Олег Фідан, а Ярик Маковський. Колектив у нас дружний, як у всіх виходить. Цього дня хлопці чекали із нетерпінням, адже скоро зможуть опинитися у клубах, де грають їхні кумири. Хотел бы отметить вратарей. Это Лапчук Максим, Новиков Алексей. В розыгрыше это Фидан Олег. Правый полусредний это Денис Тищенко. Левый полусредний это Артем Попович. По традиції у добру путь випускників виносили на руках. На завершення випускники зробили спільне фото разом з батьками, тренерами та молодшими партнерами. Руслан Левицький, Ігор Бахіркін, ТВ5.